Вітаю усіх! Це «Політека онлайн». Я Олександр Шелес, і з нами на зв'язку Герой України і нардеп попереднього скликання Надія Савченко. Здравствуйте. Добрий день. Пане Надія, слідкуємо ми за думками, які виникають на такому дуже плідному підґрунті екваторі президента Зеленського. Те, що наговорив Володимир Олександрович, те, що він заявив, те, як себе поводив. Давайте спробуємо у цьому відео обговорити. Зокрема, розпочнімо із часу Че, так? Із 1 грудня Ляшко виходив, казав, буде військовий стан, то я заперечив президент, але щось інше мало трапитися. Державний заколот за участю, що до нього схиляли Рената Ахметова. Давайте почуємо фрагменти з прес-конференції. Отримали інформацію, що 1 числа в нашій державі буде державний переворот. Ділитися тією інформацією, яку я не маю права і не буду поки що. Але можу сказати одразу, що у нас є не тільки агентурна інформація, у нас є навіть звукова інформація, де представники з України, скажімо так, з представниками Росії, скажімо так, обговорюють участь Рената Ахметова в державному перевороті в Україні. Що будуть залучені мільярд доларів тощо. Я вважаю, що це підстава бізнесмена Рената Ахметова. Я вважаю, що це є операція. Його втягують в війну проти держави України. Пані Надія, достатньо резонансна історія, особливо з огляду на те, що там акції Ахметова обвалилися одразу різко на 10%. І ну, бачимо, що президент атакує, але не розуміємо кого. Це от атака на Ахметова, чи це навпаки простягання руки до Ахметова і залучення на свій бік? Як ви цю резонансну інформацію сприйняли? Ну, перше, я не знаю, чи знає Ахметов, що він є в заколоті. З іншого боку, сказав Зеленський, що в нього є розмови якихось людей про Ахметова. Це не означає, що це Ахметов. Стосовно таких заяв, ну ви знаєте, взагалі, якщо оцінювати серйозно, так от, якщо можна серйозно оцінити прес-конференцію Зеленського, то я не розумію, для чого вона потрібна була. Тому що таке враження, що президент зібрався просто для того, щоб посваритися з журналістами, похамити їм, виказати свою зневагу і щоб це побачило українське суспільство. Я тільки не знаю, а чим це допоможе українському суспільству і чи саме те ми хотіли б чути на прес-конференції від президента. Ми, напевно, хотіли б почути відповіді на якісь питання, які турбують суспільство, а не те, як обваляться акції Ахметова. Звичайно, коли роблять такі заяви перші особи держави, я думаю, що на це реагує і ринок там відповідно, і відповідно бізнес-структури. І тому там те, що зараз обвалилися акції ДТЕК, я не знаю, чи це надовго. І якщо сказати, що це була спеціально така розроблена спецоперація Офісом Президента і Зеленським, щоб саме обвалити акції Ахметова, ну, ви знаєте, щось я теж думаю, що не так глибоко вони мислять. Але, в принципі, якщо подивитися на війни журналістів і влади, тобто четвертої гілки влади і першої гілки влади, то є такі принцип, приклади в історії, і в історії США, в частності, вони були яскравими, коли журналісти бралися за президентів і обвалювали їхній рейтинг. Тому, чесно сказати, я вважаю прес-конференцію безтолковою, і, на жаль, я побачила, як із екранів вилилися просто тонни лайна, бруду, і все це покрило Україну і українців. Це було гидко. Ви знаєте, до моменту, який найбільш гидкий, давайте перейдемо, це оця перепалка, усього 11 хвилин. Ну, ви точно дивилися, ви бачили, і, власне, там і Бутусова бачили, і як він намагався ну, втрутитися в розмову, каже, що президент бреше. А опісля, коли вийшов, взагалі сказав, що встав би і дав би в морду, але це ж інституція президентська. І все це через «Вагнергейт». Закиди, мовляв, президент має дати свідчення, відповідь про те, що Порошенко здав Донбас, а Турчинов – Крим. І, власне, Бутусов ображений на увесь білий світ, що не дали йому посади у Міноборони. І оця вся риторика, те, власне, про що ви говорите, нас наближає до революційної ситуації? Чи що робить із суспільством? Ні, я б не сказала, що до революційної ситуації. Перше, треба ну, усвідомлювати, хто такий Бутусов, і подивитися на реакцію президента. Ну, це було такий, знаєте, яскравий приклад зневаги до інституції президента України як такої, те, як вів себе Бутусов. Те, як вів себе Зеленський, не виглядало набагато краще. Треба зрозуміти і згадати, хто такий Бутусов.
І взагалі, що таке цензернет? Цензернет – це така собі новинарня, дуже часто не чиста на руку, дуже часто любить поливати брудом, зливати інформацію, яка, в принципі, є державною таємницею. І тут у мене вже питання не скільки до Бутусова, як до журналіста, скільки до тих структур, які зливають йому цю інформацію. Тому що все ж таки це показує, що в нас є утічка і військової інформації, і державної таємниці, і військової таємниці. І це не є дуже добре в країні, яка тим більше воює. Якщо говорити про самого Бутусова, то людям треба згадати, хто цей журналіст і з чого він починав. Він починав із «Зеркала неділі», здається, ну не тільки починав, але там працював. І писав він в основному замовні статті на «Желтуху» або на «Відбілювання». Ну, тобто, наприклад, така ситуація. Якщо якийсь мажор п'яний, обдолбаний, збив дитину на пішохідному переході, і тут цей мажор платить гроші якомусь виданню, яке повинно написати якусь статтю, відбілюючи його. Мало хто із журналістів може взятися за таку гидку роботу. Бо треба написати наступне. От дивіться, які погані батьки, вони відповідно там не дивляться за дітьми, діти вискакують на вулицю, такі ситуації трапляються. Так от Бутусов за такі статті брався. І коли я почула від Бутусова в кінці, що Зеленський не має совісті, я просто здивувалася, тому що це Бутусов не має ні моралі, ні совісті. Це абсолютно аморальна людина. І я не розумію, для чого мені дивитися на гавкання двох озлоблених, істеричних, моральних уродів, які в вигляді Бутусова і Зеленського сидять і одне на одного гавкають. Я б дуже хотіла і сподівалася, щоб президент би не був таким аморальним уродом, як Бутусов, і все ж таки вів би себе якось з більшою гідністю, з більшою повагою до самого себе, з більшою повагою до журналістів. Можливо, тоді ми б не бачили такого дурної такої прес-конференції, яку ми побачили зараз. А тепер щодо Вагнергейта і взагалі за що вони зацепилися. Якщо в країні трапляються отакі от ЧП, я вважаю, що українська влада повинна вміти реагувати на це, повинна вміти роз'яснювати і доносити інформацію, але не шляхом отаких от марафонів прес-конференцій, не шляхом, коли Офіс Президента не має чіткої відповіді ні на одне питання і щось там невнятно млямлять по кутках, так як, наприклад, Єрмак, якого там ловили журналісти, питали, де ви там були 21-го, так як прес-секретар Зеленського, який зневажливо до журналістів і про журналістів говорить, що о, нарешті у нас почнеться блок міжнародних питань, будуть журналісти іноземних країн, от нарешті буде конструктивна розмова, ми хоч відпочинемо. Тобто таке ставлення до своїх журналістів, це враховуючи те, що і сам же ж прес-секретар Зеленського був ще недавно журналістом, я взагалі не розумію, для чого це. Просто це пуста трата часу, чергове дратування українського народу. Якщо ви питаєте, чи ведеться до революції, це веде до роздратування. Наскільки люди готові зараз жертвувати останніми якимись своїми захищеними благами, останніми якимись своїми напрацюваннями, своїми заощадженими коштами для того, щоб знову рванути от такий похід на Майдан, знову щоб все горіло, палало, а далі знову війна і так далі, я не знаю. Мені здається, що українці вже втомилися від цього всього, але і від таких дураків-президентів теж втомилися. Пані Надія, от ми так обговорили, це дуже емоційний був і, здавалося б, найемоційніший момент прес-конференції, а ні. Журналіст Ткач так само відзначився. Це просто щось неймовірне, це стосується якраз таки 21-го числа, день народження Єрмака, вони полетіли, там були, попрацювали, заодно і відзначили, потім наступного дня святкували, і все це там літаки, які там поламався президентський борт. Зеленський здавався таким, знаєте, от ображеним. Ображений на увесь білий світ, і от цей діалог там про те, що там Міша, я президент, так, о котрій вилетіли. Тобто, ну ці моменти, таке враження, що ну там ображений Зеленський через те, що він не може відпочивати зі своєю родиною, йому нема де у цій країні. От таке враження, що от здається, от оцей імператор і постійне нагадування: я президент, я президент, я президент. На цьому моменті. От вони здулися. Про що це свідчить, в принципі, для фігури Зеленського, який сьогодні намагався себе продемонструвати як найкраще? Ну, чому ж тільки на цьому моменті? Наприклад, мене більше цікавило, коли там Зеленський заявляв про те, що все в країні добре, і тільки злі олігархічні ЗМІ говорять, що все погано. От ми будуємо там 150 мостів, це за 50 років найбільше будівництво.
Я сміялася, тому що 50 років назад, це 70-80-ті роки, коли будувалися жилі масиви Києва, коли будувалися не просто квартали, да, коли не просто мости будувалися, і він говорить, що вони зараз таку революційну стройку роблять. От я, коли на це дивлюся, мені хотілося б чути таких серйозних питань і відповідей, мені хотілося предоставлених доказів, де ці 150 мостів. Чи це кладка через річечку Смирічечку, чи це реставрація моста Патона, все ж таки, який скоро буде втомлено падати. А я чула отаку от єрунду, коли президент ображається і каже, я президент, мені в цій країні ніде відпочити. Ви знаєте, президент не тільки коли став президентом, він до того був популярним коміком, напевно, теж йому було важко десь відпочити, щоб його не впізнавали. Я знаю, що таке, коли тебе впізнають і ти не можеш спокійно відпочити, але не це мене цікавить. Мене не цікавить ображеність президента. Якщо він так втомився, ну, то, як кажуть, нехай іде геть. Або невже він не розумів, на який пост він іде, для того, щоб... Невже він не розумів, на які жертви він буде іти, відповідно з того, що в нього буде менше часу на родину, бо він буде займатися державними справами. А він зараз тут сидить, я президент, що від мене хочете, я маю право відпочити так, як я хочу. Ти ж відпочиваєш за наші гроші, за гроші платників податків. Мене не цікавить, як ти відпочив, весело чи не весело. Я хочу побачити, за який рахунок, а це ж було використано бюджетно, відповідно, да, державну авіацію, тобто авіацію Міністерства надзвичайних ситуацій, служби надзвичайних ситуацій. І це ж було використано за бюджетний кошт. Тобто амортизація, взагалі всі ці відомчі, вся ця відомча авіація, заправка, пальне і так далі, оця дача відомча, це все за кошт платників податків України. Так, я хочу просто знати звіт. Покажи, скільки коштував цей відпочинок і докажи його раціональність. Тобто, якщо президент хоче просто відпочивати за державні кошти, то це якось трохи не так, не те написано в його посадових інструкціях. Якщо президент хоче проводити якусь там потрібну, важливу роботу, нараду, зустріч, да, українці готові за це платити, але покажи раціональність, доведи потрібність, ефективність твоїх дій і покажи, скільки ти на це витратив. Якщо цього немає, а є просто образа президента, так я ж президент, як хочу, так і відпочиваю, чого б не за ваш рахунок. Ну, знову ж таки, народ такому президенту зазвичай говорить банду геть. Ви знаєте, ну тут просто, чому я от, ну, от з вами у бесіді, так, на цьому акцентую. Не тому, що там щось він прийшов як відкритий президент, відкритий, а стає дедалі закритішим. А от ці його слова, я дуже хочу їх продемонструвати, у відповідь на запитання нашої колеги у минулому, так само причетної до політики онлайн Катерини Шумило, щодо санкцій РНБО. Ось якими словами послуговується президент. Дивімось. Катерина Шумило, «Фокус». Пане президенте, таке до вас запитання. Коли ми побачимо факти конкретні та конкретні документи, на підставі яких РНБО виносить свої рішення? Тому що дотепер немає рішень суддів, які б підтверджували ті звинувачення, які були на РНБО. Та чи не побоїтесь ви, що скоро ви побачите рішення Європейського суду з прав людини щодо того, що порушені права тих людей, проти яких РНБО вводило свої санкції? Ви їх людьми називаєте, да? А це не люди? Цікаво. Ні, різні, різні. Представники, є представники людей, не всі представники людей, люди, є особі, я так вважаю. Я не про всіх кажу, да, це моя особиста думка. Пані Надія, ну це особиста думка президента. І він говорить, що він президент і не один раз повторює це за усю прес-конференцію. Чи має право президент на такі формулювання і такі слова? Дивіться, треба усвідомити наступне. Народ має право на критику президента і політиків в тому числі. Дуже часто прості люди можуть не добирати слів і називати, наприклад, президента «наш придурок» або ще якось. Президент може на це ображатися в душі. Але як депутати, які подають на захист честі і гідності проти активістів і, я не знаю, там простих людей, які їх якось образили і хочуть стягувати з них гроші. Як такий приклад, наприклад, був в Волновасі Донецької області, коли депутат Лубінець подався з позовом на 100 тисяч моральної шкоди до активіста, який сам є інвалідом третьої групи і виховує дитину-інваліда ще двох дітей. Тобто це аморально. Так, як зараз, наприклад, подається депутат Івченко Вадим з Батьківщини, так само до активіста, який його десь там якось образив, який є батьком п'ятьох дітей і теж хоче 100 тисяч моральної шкоди. Я вважаю, що оце аморально. Тобто, коли ти глава держави, ти говориш за державу, ти не говориш свою особисту думку. І якщо ти називаєш людей не людьми, навіть якщо вони є і нелюдами, навіть якщо вони є олігархами і дуже поганими людьми, це можуть кричати люди на вулиці.
це може висловити свою пересічну думку пересічний громадянин. Коли президент говорить від імені держави, він говорить позицією закону. Законно це чи незаконно? Люди ці вчиняли протизаконно. Будь-яка їхня корупція, будь-які їхні контрабанда і все це шкодило державі. Президент повинен відповідно добирати такого ж лексикону, щоб говорити, що санкції засновані на інформації, підтвердженні інформації, там справи передані до суду. Санкції діють як упереджуючий фактор для того, щоб не продовжити. Ну, наприклад, хоча б я це хотіла чути, а не те, що президент називає їх там не людьми і так далі. Річ в тім, що політика дуже часто фінансується такими людьми. І ми прекрасно бачимо і далі корупційну складову, виникають корупційні, скажімо так, чутки, які подекуди підтверджуються, що, наприклад, списки, які складаються на ці санкції РНБО, вони є якісь недостовірні, неперевірені, а потім вони руйнуються, тому що хтось заніс якусь взятку комусь, щоб не потрапити в той список або ще якось. Коли, відповідно, ці, хай вони будуть не самі чесні люди і не самі хороші люди, але подають дійсно суди, вони чомусь виграють ці суди навіть в Європі. І треба розуміти, що президент може мати свою думку і засунути її собі глибоко в глотку. А коли він говорить публічно, коли він говорить з людьми, то говорить з людьми не Голобородько із серіалу «Слуга народу», все ж таки Володимир Зеленський – президент України. Коли він представляє Україну, а це цю прес-конференцію чують, відповідно, не тільки українці, а ще й весь світ, всі світові ЗМІ, то я б хотіла, щоб він говорив так, щоб не соромити Україну. Ви знаєте, тут просто є іще низка запитань, я хочу об'єднати їх в одне. Я пробачаюся, у мене вже час якби закінчується трохи. Я розумію, що запитань багато ще по прес-конференції Зеленського можна говорити 3 години або 6. Якщо він говорив, одне безпекове, ще одне запитання безпекове. Це ситуація і анонс Зеленського, що Єрмак поїде домовлятися з Кремлем. Через Ердогана передали списки полонених і цих бранців, ну, відповіді немає. І взагалі щодо вторгнення в Україну. Як ви оцінюєте це все на тлі паралельної з прес-конференцією, заявою Столтенберга, мовляв, ну ця зона безпеки на Україну не розповсюджується. Зняв напругу Зеленський чи не зняв? Ні, не зняв. Він нагнітає істерію, причому хаотичними своїми заявами, як і, в принципі, все його оточення. Дивіться, в цій прес-конференції Зеленський сказав, що Єрмак – це людина, телефон якого слухали всі служби, всіх спецпідрозвідок всього світу мало, так? І він зараз говорить, що він відправляє його в Росію, там, відповідно, в Кремль про домовленості. Звідки він може бути впевнений, що його так слухають, його там не завербують? Я б взагалі цю людину відсторонила і посадила б його тихенько десь там, і не робила б таких дурних заяв, що людину, яка найближча до президента, прослуховують розвідки світу, як він сказав, дружніх нам там партнерів, не буває такого. Це означає, що в нас немає державної таємниці. Це означає, що Зеленський як президент не здатен її захистити і гарантувати. Не здатні її захистити і гарантувати, відповідно, всі розвідки. Враховуючи там, наприклад, що в колишніх розвідників, які там зараз злили інформацію про Вагнергейт, повилучали закордонні паспорта, поанульовували. А як взагалі в розвідників можуть бути закордонні паспорти, і вони можуть неконтрольовано виїжджати відповідно з країни, ну от володіючи такою серйозною державною інформацією про державну таємницю? Тому я вважаю, що оце все, що говориться, насправді це якесь нагнітання бровлінського руху. Мені здається, що там навіть Путін уже сидить в Кремлі, сміється і плаче, і думає, що йому просто доведеться таки напасти, оскільки про це вже сказали всі крім нього. І я, коли на таке дивлюся, я розумію, що це не працює на захист України. Тому що, коли президент говорить, що в нас Укрзалізниця стала прибутковою, я сміюся. Наша Укрзалізниця скоро стане німецькою Укрзалізницею. Якщо ви помітите, то вже ДБ, фури такі, відповідно, їздять по Україні скрізь. А це, відповідно, той банк, який скуповує, збирається купити нашу залізницю. І вони вже возять, відповідно, якісь там обладнання, ще щось для того, щоб уже, ну, просто, скажімо так, ну, як хазяйнують, як в себе вдома. Коли президент говорить про війну, я хочу запитати, а де наші держрезерви? Ну, де наші держрезерви? Миші з'їли, пам'ятаєте? Все в нас миші з'їли. Тобто, де заповнення держрезервів по війні, якщо не буде вистачати там продуктів? Як ми будемо захищати наших людей? Коли президент говорить там про оснащену армію, я хочу запитати, де наше військове виробництво? Не очікування допомоги від США, а наше військове, а наш військово-промисловий комплекс, коли він почне працювати. Ну і так далі, і так далі. Тому я думаю, що президент не заспокоїв українців. Він дійсно, напевно, скоріш за все, нагнітав ситуацію. Причому нагнітав її, напевно, я не знаю, навіть не усвідомлюючи, ну, наскільки я вже можу переоцінити рівень його інтелекту. Просто таким от бровлінським рухом і метанням якихось слів не в попад.
Дякую вам, Надія Савченко. Герой України була з нами на зв'язку. Будемо далі обговорювати все найважливіше на каналі Політека Онлайн. Підпишіться, напишіть коментар і будьте з нами. Побачимось.